Подібні акції провели ще в кількох містах України, а в Києві вона триває і досі. Щоправда, з Майдану учасники перемістилися під офіс президента. Там зараз перебуває і Лариса Зубенко, вона напряму у зв'язку зі студією. Ларисо, вітаю, розкажи, що відбувається на Банковій, тобі слово. Вечора, Катю. Зараз ми знаходимося на вулиці Банковій біля офісу президента. Біля години тому сюди люди намагалися пронести частини сцени, та правоохоронці їм заважали. Проте сутичок вдалося уникнути. Частини сцени сюди принесли і прямо за моєю спиною зараз її зводять. Одні з організаторів заходу – це рух опору капітуляції. Офіційних даних поки що немає. Та на перший погляд тут знаходиться більше 2000 людей. В них кілька вимог, зокрема, до Володимира Зеленського завтра на перемовинах у Парижі знайти на поступки президента Росії Володимира Путіна, також продовжити рух України до ЄС та НАТО та інші. Вимоги чіткі. Це ні федералізація, ні амністія бойовиків, ні виборам на непідконтрольні українським силовикам території. І взагалі розмовам про вибори до повернення кордону. І, безумовно, вимога, про яку чомусь не говорить так звана парламентська опозиція, це вимога ні так званому розведенню військ, а насправді здачі 35 населених пунктів України. Ні здачі українських людей, які залишалися вірними країні в найтяжчі часи, яких зараз просто хочуть викинути на поталу бойовика. Ні здачі території, за яку ми віддали величезну ціну. Мітингарі обіцяють, що будуть стояти тут всю ніч і весь завтрашній день, допоки не буде офіційних даних про перемовини у Парижі. Нагадаю, завтра там зустрічаються лідери чотирьох країн – України, Німеччини, Франції та Росії. За попередніми даними, підсумковий брифінг у Парижі буде вже ввечері, тож на цю годину у мене все. Студія, вам слово. Дякую, Ларисо. Лариса Зубенко була на прямому зв'язку зі студією. Вона стежить за акцією біля офісу президента.